Вітаю вас на телеканалі «Миколаїв» на годинку 8 ранку. Тож телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І до новин. З настанням перших теплих днів вихованці дитячої спортивної школи «Комунарівець» взялись за благоустрій своєї території. Заради доброї справи не полінувались прокинутися рано вранці у вихідний. Артем Животинський 1,5 роки займається вітрильним спортом у цій школі. Хлопчик кожного дня прокидається рано. Каже, просто не хоче марнувати свій вільний час. Тож і сьогодні вирішив провести дозвілля за корисною справою. Завжди встаю у 6-7 ранку, тому що мені хочеться пораніше встати і прийти сюди, чуть-чуть повбирати. До вітрильного спорту Артема долучив батько, тож і прибирають на території школи сьогодні разом. Тут вчається мій син Артем. Також я сам займався парусним вітрильним спортом з 7 років. Ну, як би прийшов допомогти убрати. Ви разом з сином завжди долучаєтесь до спорту? Так, я тут зазвичай з весни до глибокої осені. Такі суботники у школі не рідкість. Над благоустроєм працюють всім колективом – вихованці школи, батьки та тренери. Разом майже 150 людей. Спільними зусиллями ми прибираємо територію, для того, щоб було гарно і приємно знаходитись тут і батькам, і дітям, і тренерам, викладачам. Нам сьогодні гораздо менше тої роботи, в порівнянні з минулими роками. Але, тим не менше, по традиції, побілити дерев'я, обновити бордюрчики, підмести і убрати мусор і навести порядок на території. Після того, як приведуть до ладу подвір'я власної школи, спортсмени планують велике прибирання і у парку «Перемога». Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. 7 слів Спасителя на хресті. У приміщенні Палацу культури будівельників відбувся концерт. Присвята до Страсної Седмиці у виконанні камерного оркестру «Арс Нова» під диригуванням Михайла Вандаловського. На концерті побувала і наша знімальна група. Михайло Вандаловський став переможцем міжнародного конкурсу диригентів імені Стефана Турчака. Головною нагородою для нього стала можливість попрацювати із камерним оркестром старовинної та сучасної музики «Арс Нова» Миколаївської обласної філармонії. Чоловік каже, для нього це неабияка подія. Уровень оркестра і технічний, і, що дуже важливо, духовний. Вот, я думаю, что очень на высоком уровне. Вот, и для меня было работать с оркестром просто фантастически и интересно, как музыкант, но и глубоко, вот, как по ощущениям состояния глубины исполняемой музыки. Вообще для меня это очень важное событие в жизни. Основний твір концерту – п'єса австрійського композитора початку 19 століття Йосифа Гайдна «7 слів Спасителя на хресті». Передати останні слова Христа як заклик до людей, хоч на мить уявити муки, які він пережив, і є головною метою і композитора, і музикантів. Це таке нам напоминання о тому скорбному моменті, який був в історії людства. И именно поэтому в эту субботу мы это исполняем, так как дальше Страстная Седмица. Вот, я, конечно, хотел бы на Страстной Седмице это исполнить, но не смогу, так как я в церкви регенты, у нас будут важные службы. На концерт завітало кілька десятків миколаївців. Хтось відвідує подібні виступи камерного оркестру постійно, а хтось прийшов послухати свої улюблені твори. Нам он всегда говорит: девочки, сегодня концерт будет очень хороший. Мы пришли к своему моему сыну, она к своему мужу. Он у нас играет на контрабасе. Нам все время все концерты интересные. Мы от них всегда ожидаем. Вот концерты у них всегда хорошие. Мне нравится Гайден, Барбарес, особенно Адажу. Потому что когда я слушал вот Адажу, у меня такие вот эмоции глубокие. Потому что автор передал смысл духовного и материального. Директор філармонії Олександр Добровольський каже, що сьогоднішній концерт є традиційним, влаштовують його щороку. А ще розповідає, що для жителів Миколаєва вже почали готувати і інші цікаві заходи. У нас кожного тижня будуть проходити концерти, і дуже таким важливим заходом буде конкурс-фестиваль «Золота струна». Це буде 5 днів
конкурсу і фестивалю. Кожного дня буде проходити концерт на різну тематику. Тож з 18 по 21 квітня 2018 року до Миколаєва завітають музиканти з усієї України, виступи яких супроводжуватимуться естрадно-симфонічним оркестром. Ольга Бережна, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. На цьому завершуємо. Зустрінемось за півгодини. Залишайтесь з нами.